Триває головний день на телеканалі ТІВ8+. Вітання всім, хто до нас долучився. І далі ми говоримо на тему «Спроможні та розвинуті». Експерти визначили 20 кращих громад Хмельниччини. Я ж нагадаю, що ми традиційно працюємо у прямому ефірі. Маємо також онлайн-трансляцію, офіційні сторінці у Фейсбуці. Коментуйте, ми тут до студії озвучимо ваші коментарі. Маємо і гарячу лінію, телефон 068-777-5001. Телефонуйте, доєднуйтеся до нашої розмови, також обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал. Про громади говоримо з Славутським міським головою. Василь Сидор з нами на скайп-зв'язку. Пане Василю, доброго дня вам. Доброго дня вам. Отож, експерти визначили 20 кращих громад Хмельниччини. Фондом «Регіональний центр економічних досліджень та підтримки бізнесу» сформований черговий рейтинг інституційної спроможності та сталого розвитку малих та середніх громад України з чисельністю населення до 150 тисяч. Отож, зараз в вашій увазі 20 найкращих громад Хмельницької області станом на 1 липня поточного року. Бачимо їх на екрані. Кам'янець-Подільська громада перша, Донаєвецька друга та Славутська третя. Пане Василю, от що це за рейтинг? Розкажіть, будь ласка, і Славута третя. Це досягнення, чи все-таки є до чого прагнути? Дякую. Ну, третє місце, да, приємно, але що за оцінка, хто її проводив і на що воно впливає? Значить, фонд «Регіональний центр економічного дослідження та підтримки бізнесу» проводив відповідно по 38 критеріям. Зараз вже додали ще два, вже на наступний рік будуть, це наявність сторінки енергозбереження і наявність інформації про діяльність громади на порталах відкритих даних. Ці 38 критерій, по яких вони проводили аналітику, тут так передбачається і наявність, відсутність скандалів, і наявність конкретних дій у співпраці, ну і так далі. Я їх перечислювати не буду, але хочу сказати, що ми готували дані, вони аналізувалися, ну відповідно на основі цього була проведена аналітика. Що для нас є приємне? То, що будь-які наші роботи заключаються в тому, щоб робити імідж місту і імідж нашій державі, ну і відповідно області. Нам дуже важливо, щоб наші дії і наша робота була привернута увагу інвесторів, людей, які хотіли би вкладати кошти в розвиток нашого регіону. Ну і нам дуже важливо, щоб люди, які проживають на території, гордилися і працювали на перспективу. Тому, ну я от по деяких критеріях хочу зараз озвучити, я думаю, вони заслуговують теж на увагу, ну і не тільки, може, і на полеміку. Наявність у громади міжнародних запозичень. Тут є, значить, це добре чи погано? Якщо є запозичення, то це добре. Я не дуже рахую, що це добре, тому що скільки запозичень, під які відсотки, як їх віддавати і так далі. Тут є показник, який враховується, напевно, як позитив. Наявність ESCO-контрактів. Це також є питання, тому що ти сьогодні залежний, твоя громада залежна, як використані ці кошти, який ефект від них. І наступні два критерії. Наявність на території громади вітропарків та їх потужність. І наявність на території сонячних станцій. Я рахую, це погано. На мою думку, сонячні батареї повинні бути в таких місцях, які не придатні для будь-якої інших цілей використання. А якщо говорити про вітропарків, ну, напевно, також треба проаналізувати, де вони повинні бути і який їх ефект. Да? Тому що платити ми ж не хочемо по 5 гривень, а їм плати. А от показника наявність атомних електростанцій. Це позитив чи негатив? Чого воно не враховується, якщо ми в цій зоні проживаємо? Да? Ну, я серйозно говорю, тому що це дійсно важливо. В даному випадку більше критерій – це наявність програм «Відкрите місто», «Безпечне місто», «Інвестиційний паспорт», «Інвестиційні пропозиції», «Співпраця з громадами», «Приєднання до угоди мерів», і так далі. Ці показники вартують уваги, ми по них максимально працюємо. Що на мене приємно, що ми дійсно маємо угоди по співпраці між територіальними громадами, реальні угоди, над якими працюємо. І сьогодні додатково підписуємо і з іншими громадами, Шебетівкою, Полоном і так далі. Це позитив. Але саме головне, я перед собою ставлю задачу, і депутати міської ради ставлять задачі, щоб сьогодні максимально створити умови, щоб інвестор приходив в наше місто, щоб створював потужності, щоб створював робочі місця, щоб наші виробники розвивалися, щоб наші підприємці створювали додаткові робочі місця. І таким чином ми розвивали нашу територіальну громаду.
створюючи екологічні робочі місця, створюючи високооплачувані робочі місця, впроваджуючи новіших технологій, створюючи, і покращуючи екологію от нашої території. От така наша задача. В даному випадку, по цьому критерію, ще раз кажу, так, нам приємно, але є питання, над якими варто в перспективі працювати, і в перспективі його модернізувати дещо. Пане Василю, три громади Хмельницької області також війшли до 50 кращих громад України. Знаємо, що Славутська також, так? Так, ми одні з кращих. Ви одні з кращих. Власне, там такі самі показники враховувалися чи якісь інші? І пане Василю, оці рейтинги, вони щось означають для громади? Чи це просто вони є, а ви собі розумієте, що у вас, наприклад, отакий курс, і вам треба виконати те-то і те-то, і працюєте, наприклад, на благо того, щоб люди жили добре, не на те, щоб бути в рейтингах? Дивіться, якщо 2-3 роки, то у нас були сумніви, тому що деякі рейтинги проводять компанії, які пропонують свою продукцію. Якщо ти його не береш, то вони так, знають, викидають, а там роблять свій рейтинг вже на основі суб'єктивних підходів, враховуючи, якщо ти з ними працюєш, то вони тебе там десь підсовують. В даному випадку я не можу сказати, що тут суб'єктивізм. Я по дані оцінки фонду можу все ж таки більше сказати, що вони максимально ефективно оцінювали. Але ті програми, які сьогодні який частково озвучив, вони теж підтягують нас, заставляють бути в тонусі, заставляють деякі позиції враховувати. Якщо там я то, що сказав, позики, там запозичення, для мене, на мою думку, це ж захворот на шиї, я не враховував це як позитив для громади. А от належне надання послуг для людей, забезпечення, 100% надання послуг, там комунальних, публічних і так далі, і адміністративних. Оце важливо, наскільки люди отримують ці послуги. Якість цих послуг, робочі місця, оці показники, вони теж є дуже важливі. Що б я хотів би ще озвучити, тому що дуже важливо, щоб оці питання співпадали з державною стратегією, так? Щоб ми бачили не тільки розроблення там кучу програм, їх вже стільки, що хай Бог простить, що там і плати кошти, і їх кінця краю немає, є сьогодні компанії, які можуть що хочуть запропонувати. І розумне місто, і відкрите, і закрите, і нерозумне, і тому подібне. А є питання, чи стратегія держави, іменно якість життя людини, оплата, послуги, які надаються людині, і доступність цих послуг. От коли це співпадає, і коли оці показники, виходять на перше рівня, мене це радує, мені це приємно. І коли ми говоримо, то 100% забезпечення людей водою, водовідведенням, теплопостачанням, газозабезпеченням, освітлення зовнішнім, доставкою людей, транспортне сполучення і так далі, і так далі. Оце показники, які би, на мій погляд, заслуговували на увагу в масштабах держави. Нам приємно над цим працювати. Та доходи на одного жителя, це теж все суб'єктивно, тому що на одному є атомна станція, так? І сьогодні ці доходи рахуються, там на громаду, яка проживає на території. А яке відношення жителі? Да, вони сьогодні працюють. А можна давати оцінку, що оце те, що працює на область цілу, що мільярди вкладено, що це доходи одної громади? Ні, звісно, тому що вони треба, щоб розподілялись на область, тому що наслідки є і так далі. І теж є монопідприємство, досить потужне монопідприємство, і тому також важливо це враховувати. Але навіть сама погана сьогодні статистика, чи навіть сама погана сьогодні якась методика, це краще, ніж відсутність. Її треба вдосконалювати, і ми готові в цьому плані співпрацювати. Пане Василю, всеукраїнський рейтинг інституційної спроможності і сталого розвитку громад проводиться раз на півроку. Ми вже говорили про критерії. Тут, власне, в підсумку рейтинг відображає інституційну спроможність, сталий розвиток та інвестиційну привабливість громад. Що саме з цим у Славуті і після реформи децентралізація, точніше в ході, так, що змінилося? Чи стала Славутська громада більш привабливою для інвестора?
Дивіться, ми працюємо системно. Я хочу відмітити, що не один рік ми перед тобою поставили конкретні задачі. Я повторюсь ще раз, вибачте, будь ласка, да, це надання комунальних послуг, це адміністративних і публічних послуг. Це наша задача. І ми над цим працюємо. Щодо створення інвестиційного клімату, щодо залучення інвестицій, ми дуже активно тут працюємо і в міру своїх можливостей максимально сприяємо, щоб на території громади розвивалися сьогодні бізнес. Підприємства, бізнес-структури, ми цю роботу продовжуємо. Ну, без державної політики, без захисту інвестицій, без системної підходу, без системної роботи по податковому законодавству, це дуже-дуже складно буде. Ну, відповідно, фіскально-кредитну політику, яку держава впроваджує, вона повинна бути відкрита, зрозуміла, доступна, і саме головне, що вона повинна стимулюючою бути. Оці показники. Тому, з своєї сторони, я ще раз повторюся, що ми чекаємо інвестора, ми йому допомагаємо. Ми з об'ятими руками його зустрічаємо і максимально сприяємо його захисту інвестицій і допомозі. Що стосується децентралізації, ну, я говорив, моя позиція, що тут є два підходи. Одне задекларовано, а друге реальна ситуація. Задекларовано, значить, підхід правильний, об'єднання зусиль, надання послуг, а реально це є передача повноважень на громади, на людей. Держава сьогодні самоусунулась від фінансування державних повноважень, вона передала ці повноваження на міста, і громада їх сьогодні фінансує. І це величезним тягаром лягло на громаду. Це, знаєте, якщо м'яко говоря, обман, а якщо говорити так більш зрозуміло, то це зловживання держава своїми повноваженнями, відповідно, вона використала свої повноваження в інтересах держави, ну не в інтересах громади. А якщо в інтересах громади, то, відповідно, і держава від цього програє. От, тому я надіюся на відновлення стосунків, я надіюся на спільне порозуміння, і що громада, і держава буде чути громаду. Ви розумієте, коли держава сьогодні каже, та це ж міста там тарифи піднімають, ідіть до них. Ну вони ж не говорять, що ціну на газ і електроенергію вони встановлюють. І це 90% мінімальну зарплату, це 93% значить, тарифу. Оце спекуляція, оце маніпуляція, яка не може, щоб існувала в інституціях органів місцевого самоврядування державної органи влади. Не може це бути антагонізмом відношень. От тут якраз, і дивіться, оці інституції сьогодні не працюють на єдиний результат, що дуже неприємно сьогодні говорить. Тому що інституції державної влади сьогодні знаходять лазейки і говорять, ми їм передали там повноваження і вони повинні фінансувати. Ну, ви ж розумієте, за нас роботу ніхто цю не робив, ніхто нікому не передавав, тому що ще раз було підтверджено, що держава неспроможна була забезпечити надання послуг для громади. Просто вони підписалися свою безсилість, але це добре. Тепер, коли ми передали на органи місцевого самоврядування, говорить, ми вам зобов'язані передали, а фінанси ми вам не будемо передавати, бо ми будемо їх на другі цілі. Це теж є зловживання, яке в кінцевому результаті дуже негативно сказується сьогодні на стан відношень, на платоспроможність людей, що також потрібно враховувати. Тому показники доходу на душу населення. Ви знаєте, зараз 56, там 2.0, зараз друге законодавство. У нас кожен рік влада старається максимум внести зміни і в законодавстві. То акциз забирають, то дають. То ми адміністрували податки. Адміністрували, вроді би нормально працює, давайте тепер заберемо держава. А тепер вас додатково ще обкладемо якимись оборотними податками людей, то що сьогодні хочуть зробити там землю і так далі. Так не може в державі існувати. Оце якраз створює той негатив, який сказується, вони хочуть, щоб цей негатив сказався на людей, на місцеве самоврядування, але він сказується на державу, тому що держава поступає безсистемно і, я б сказав, навіть безвідповідально. Ви розумієте, мери працюють нічого. З одної сторони, це хорошо, там 2-3 сезони, да? Це система, якщо люди довіряють, це позитив. Якщо людина приходить в Верховну Раду, вона один там рік чи два працює і сьогодні дає оцінку іншим, то, навіть, неправильно. От коли її другий раз переберуть, дадуть оцінку, тоді можна говорити про результат. А в даному випадку вона повинна допомагати, сприяти розвитку і спільно працювати. Сьогодні в нас з деякими депутатами є порозуміння, ну, за півтора-два роки вже я радуюсь. Ну, по деяких питаннях все ж таки далеко чого не вирішується. Наприклад, 30-кілометрова зона, кошти, значить, зони спостереження, які по закону передбачено йти на зону, на регіон. Ми ж проживаємо за 8 кілометрів від атомстанції, є в нас ризики. Це ті ризики, які треба чимось компенсувати. А чим їх перекриєш?
Імідж енергетики можна перекрити тільки за рахунок того, що і безпечною роботою, ну і якісь допомога, якесь інвестування в зону ризику і так далі. Депутати забрали ці кошти, кажуть, вам не треба, а ми знаємо, що з ними робити. І хочуть, щоб ми їх розуміли. Та не зрозуміємо їх, тому що вони перед виборами говорили, що ми цю норму вернемо, ми повернемося до конституційної норми захист прав людини, ми повернемося до статті 12 закону про ядерну безпеку, і ми це зробимо. Ну, від того і вони це не зробили. Ви розумієте, я чому це говорю? Тому що така сама ситуація в нас по медицині, в нас така сама ситуація по освіті. Знаєте, от децентралізація, да? Я говорив ще раз, от дивіться, 25 дітей, ми, якщо немає, то ми не фінансуємо, а якщо більше 25 дітей, то ми фінансуємо. То скажіть, будь ласка, а де це прописано в Конституції, що 25 дітей менше школи, це не діти чи як? Чи ми ісходимо із того, що держава зобов'язана надати послуги? По медицині та сама ситуація. На, ви пакети підписали, але якусь інклюзію, щось нема, ми вас зразу розриваємо вам угоди і не фінансуємо. А де допомога ваша? А скажіть, будь ласка, як ви допомагаєте по своїх зобов'язаннях, бо це держава зобов'язана забезпечити надання медичних послуг і гарантує Конституцію України? Отут якраз і виникають оці непорозуміння, які переростають. Може, для когось негативно, неприємно чути, але це реальність життя. В чому є об'єктивність відношень? Міські голови бачать реальну картину. І ми не політизуємо цю ситуацію, ми не зловживаємо. Ми сьогодні відкрито говоримо, давайте звернемо на тарифи, на медицину і так далі. Ми говоримо це з урядом, ми говоримо це з прем'єр-міністром, ми говоримо це президенту і так далі. Але коли не чують, коли вони приймають рішення, і це рішення зовсім іншого плану, зовсім інша, там не тільки філософія, а кінцевий результат, ну то нам важко яким чином аргументувати, чому сьогодні Верховна Рада прийняла такий чи такий закон приймає. Хоча попередньо ми їх погоджуємо. Тому на завершення цього питання я вам хочу сказати, інституції, які сьогодні працюють в державі, треба, щоб потрібно, щоб працювало. Може, деякі інституції жорстче потрібно, щоб працювали. Ми це теж розуміємо. Тому що, розумієте, і тарифна політика, яка сьогодні є, і ця монополія, і ці ринкові умови, газу, електроенергії, в інших платежах, вони не дають можливість сьогодні бути людині захищені, а людину треба захищати. У цьому плані дійсно треба працювати. Але і то і повинна в основі бути хто? Людина, не кошти. Пане Василю, от, власне, ми нещодавно їздили в громади, так? І от в Росоші вже не перший рік воюють з газівниками. Чмаровецька громада говорила про те, що цього року вони намагатимуться максимально всіх садочки і школи перевести на тверде паливо. Пелети, дрова або щепу. Красилівська громада також з острахом чекає нового опалювального сезону. Я розумію, що це не зовсім стосується теми нашої розмови, так? Але якщо вже про енергоносії розпочали, то от Славутська громада, як ви готуєтеся? Це напряму стосується цього питання, тому що теж, знаєте, критерії, показники, робота, основна робота, децентралізація, от якраз говорить, хто за це повинен відповідати. Тому доповідаю. Ще років 10 ми мали 6,5 тисяч тонн вугілля тільки спалювали. Ми вклали величезні кошти в модернізацію систем теплопостачання. Ми перевели більшість закладів на індивідуальні засоби опалення. Ми встановили в деяких закладах у нас і альтернативне опалення. Але в більшість закладів стоять модульні газові котельні, де оптимальне споживання газу, значить там 1,5 куба на метр квадратний і 1 електроенергії на метр квадратний. Це показники менше загальних, тільки обласних, а навіть приватного сектору і так далі. Ми добилися якісних послуг і так далі. Але сьогодні цінова політика, да? Вчора ми отримали лист від Хмельницьксбуду, що ми розриваємо з вами угоду тендерну, ми вже не будемо вам продавати по 7 чи з лишками газу, яку ціну ми не скажемо. То теж задається питання, де ж ми живемо? З іншої сторони, ну давайте ми сьогодні переходимо на дрова. Да, треба модернізувати, треба вкласти це мінімум 1,5 мільйона на кожну котельню. Забезпечити покупку дров. Це ж теж дрова ніхто не дає, ти ж їх на вулиці не збереш. Це треба тендер провести, закупку. Викиди сьогодні, за це треба заплатити величезні кошти зараз по викидах, екологію ввела, додаткові податки і так далі. Але з другої, на території школи, школа обмежена. Як туди завести дрова? Це кожен день треба завозити. Як звідти забирати, значить, там відходи виробництва і так далі. Це теж транспорт і прочі. Тому
Ви розумієте, що електроопалення, яке було створено в школі, побудували, потім відмінили нульовий тариф і людей просто кинули. Тепер газове кинули, а тепер на дрова заставляють переходити. Ну це що, не знущання? Ну це знущання, ви розумієте, в людей болить. І сьогодні директор школи, який повинен займатися, слухайте, там лавочками і навчальним процесом, він не знає, як йому в зиму війти. Тому що газові стоять. Електро стоять, і давайте ще поставимо на альтернативі. А зараз дрова, значить, 800 гривень, завтра будуть 1500 гривень. І що, і чим ти натопиш? І що далі? Що, закривати школи і йти до хати дітей відпускати? Ну, не може так в державі бути, не може бути, тим більше Україна. Тим більше ми дуже розуміємо, ну, не тільки взаємну відповідальність, а розуміємо, що ми маємо сьогодні газ український. Ми маємо його, повинні встановити реальну ціну, не спекулювати. А ви знаєте, навіть по електроенергії, от сьогодні відмінили, але нічний тариф убрали, так як нас привикли. Все одно людина платить більше. Це спекуляція. Якщо ми говорили, Янукович спекулював, він там на персники грав, то дані хлопці спекулюють, вони думають, що всі, ну вони себе там лохами називали, вони думають, що ми просто наївні люди. Не наївні, ми люди. Ми терплячі, але ми багато чого дуже добре усвідомлюємо, що це бумерангом повернеться назад. Так не можна сьогодні. Є труднощі, скажіть. Ви знаєте, є труднощі. От є освіта, там не достає нам 2 мільярди. Давайте організуємо і забезпечимо умови навчання. Або давайте там вересень місяць, там канікули чи в грудні зробимо. Я розумію, це державницький підхід. І всі будуть дякувати. Але що це міста, а чуєте, по 60 сіл забрали, забрали школи, які були в такому плачевному стані. І сьогодні повісили на громади і сказали, громади, ви за це несете відповідальність. Ну, 25, поки 25 буде 40. Ми не будемо фінансувати електроенергію, газ сьогодні. Лічильники, модеми став, лічильники став, перевірку роби. Ну ви просто, розумієте, ви навіть не можете представити, наскільки це знущання йде. Ви навіть не можете представити, якщо сьогодні розписати, які там допомоги йдуть по електроенергії, постійно облік, постійно вимоги, газова контора, постійно вимоги, постійно лічильники і так далі. І кожна конторка диктує, і монополістами залишається в цій системі, то воно ну просто декого доводить до того, що кидає роботу і уходить. Дехто закушує гудило, починає все одно там передавати на когось, і ми виходимо з цієї ситуації. Але воно імідж нікому не додає. Тому дійсно сьогодні, я підтримую ваші слова, то, що ви сказали, чи колег, які, де ви були, що дійсно на сьогоднішній день один на один громади залишилися з проблемами. Обласна адміністрація самоудалилася, бо вони сказали, що це уряд самоудалився, бо він сказав, що це ринкові умови. Монополісти, які сьогодні є, яких підтримують на верховні депутати Обленерго і облгази, їх, вони ж монополісти, їх підтримують структури. А хто підтримує водоканали, хто підтримує теплові мережі, хто підтримує освіту, свої альтернативи, скажіть, будь ласка, хто? Може, то якщо так, то скажіть, знаєте, сьогодні так, шановні ліси державні, ми сьогодні встановлюємо ціну на дрова там 450 гривень, вона буде на 3 роки, давайте інвестор заходьте, ми для вас встановлюємо тариф там 1900-1800, оцінку зробіть, давайте проаналізуємо окупність там за 3 роки і так далі. Тоді це буде зрозуміло. От мене два відмовились по двох школах інвестор, який на альтернативі працював. Інший, який зайшов, каже, 1500 гривень, я не витягну по 1500 гривень за тепло, тому що я не знаю, яка цінова політика буде на дрова там з 1 вересня і так далі. От так. Тому держава зобов'язана регулювати. Просто зобов'язання. Як би там хто не говорив, і як би хто не хотів би сьогодні самоусунутися від цього. Це обов'язок держави. Соціальна держава, да, це по людині захист. А от то, що стосується, якщо ми створюємо ринкові умови, то давайте зробимо так, щоб те, що риночник, щоб він ще в 10 разів більше не збагатівся, а інші залишилися, значить, один на один з проблемами. Це неправильно. Тому ми вимагаємо, ми просимо уряд, будь ласка, свої повноваження виконуйте, і це буде правильно. Ми це підтримуємо. Це не є жорстка влада, це є просто дотримання законодавства. От і все.